Механічний годинник з автопідзаводом Besta Nation. Це годинник від українського бренду Besta. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, закриваємо та затискаємо зверху. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Щоб налаштувати години, виймаємо штифт, який в нас знаходиться з боку до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Щоб підзавести годинник, ми наш штифт в закритому положенні прокручуємо за годинниковою стрілкою орієнтовно 25-30 разів.